все нормально. Олександр Прокопович працює на Кременецькій станції екстреної допомоги 30 років. Розповідає, коли дізнався, що треба допомогти забрати поранених з окупованих територій, одразу погодився їхати. Пару машин поїхало спочатку в Запоріжжя, ну і з дальнішою ціллю попасти в Маріуполь, попасти на Азовсталь і звідти забрати наших поранених. Там був пункт дислокації, де були не тільки ми, а були і автобуси, які мали вивозити цивільне населення. Ніби все було добре, все договорено. Мали ми свої бронежилети, свої шоломи. Був назначений день і час, коли ми мали колоною виїхати туди. Потрапити до Маріуполя так і не змогли, каже Олександр Прокопович. Вже автобуси виїхали, наші перші автомобілі екстреної допомоги також виїхали. Але через трошки часу сказали, що нічого з цього не буде, що російські окупаційні війська заборонили нам в'їзд. Серед тих, хто зголосився вивезти поранених з Маріуполя, були Геннадій Соцький та його дружина Люба. Ми вдвох з дружиною, ну буквально до хвилини часу прийняли рішення, що ми поїдемо обоє, щоб допомогти тим людям, нашим воїнам пораненим, щоб допомогти, щоб їх хоч вивезти на контрольну під Україну територію. Два рази формувалася колона і два рази давали відбій. Через те, що просто окупанти не давали добро на евакуацію наших ранених, на евакуацію мирного населення. Ну, але коли ми верталися, ми були в Дніпрі, і з одних з лікарень ми забрали трьох чоловік в машину і доставили сюди, в Тернопіль, на лікування. Переживали, але їхали, підтримуючи один одного, тому що є дуже велике значення підтримка один одного, взаєморозуміння. Віталій Гакало – наймолодший серед медиків-добровольців, які поїхали забирати поранених. Йому 20 років. Коли поступила така можливість, я зразу відкликнувся добровільно, не знаючи, куди їхати. Головна ціль була вивезти ранених з Маріуполя, Енергодара. Ну і я й зголосився допомогти воїнам. Зараз, в даний момент, також не можу спокійно знаходитись, розуміючи те, що я можу надати медичну допомогу військовим і зберегти для них життя. Бригади для поїздки на передову сформували за 2 години, розповів директор Центру екстреної медичної допомоги Михайло Джуз. Сьогодні, каже, усіх цих медпрацівників нагородили відзнаками. Також їм подарували годинники. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.